Мої вітання усім глядачам та підписникам YouTube-каналу «Січас». Я Олена Кирик. Рада вітати на стрімі разом зі мною відомий український політолог Ігор Рейтерович. Ігор, рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю. Традиційно наших глядачів закликаю не забувати долучатися до перегляду цього відео своїми вподобайками, своїми поширеннями, своїми коментарями. Ну, якщо ще не встигли підписатися на канал «Січас», зробіть це просто зараз. Завжди будете в курсі усієї найактуальнішої інформації, ще матимете фаховий коментар з цього приводу. Ну, а починати нашу сьогоднішню розмову хочу із заяв президента Франції Еммануеля Макрона. Він сказав про те, що країни-партнери та союзники України створять коаліцію для постачання Україні ракет середньої та великої дальності. І також Макрон не виключив введення військ НАТО в Україну. Каже, наразі консенсусу щодо відправлення західних військ в Україну немає, але нічого не слід виключати. Ми зробимо все можливе, каже він, щоб Росія не змогла виграти цю війну. Як трактувати ці заяви? Особливо, от, дивіться, в контексті, якщо йдеться про ракети малої та великої дальності, буквально напередодні були заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца стосовно Таурусів, що ну фактично підтверджує те, що він виключає їхню поставку в Україну. Тож, ну от, власне, ваш коментар стосовно заяв Еммануеля Макрона. Ну, Макрон намагається грати таку роль лідера в Європейському Союзі. Це дуже добре помітно. Якраз в контексті допомоги Україні виступає з різними ініціативами. Тут зміг зібрати достатньо багато представників і, ну, дійсно зробити декілька заяв, які будуть мати, я сподіваюся, далекосяжні наслідки. Крім загальної координації допомоги Україні, закупівля снарядів, дуже важливий, до речі, момент, він фактично погодився з необхідністю закуповувати і можливістю закуповувати ці снаряди у третіх країн. А чому це важливо? Тому що раніше була інформація, що Франція, Греція і ще там кілька країн Європейського Союзу, але в першу чергу Франція, вони фактично блокували закупку цих снарядів десь на стороні і хотіли, щоб вони купувалися безпосередньо в Європейському Союзі. Ну, в даному випадку конкретному на заводах у Франції, які їх виробляють. Таким чином вони хотіли сприяти розвитку власних військово-промислових комплексів, але зрозуміло, це створювало великі проблеми для України. Чому? Тому що ці комплекси на сьогоднішній день не здатні просто виробляти необхідну кількість снарядів, які постачати в Україну. І треті країни тут могли би прийти на допомогу. Як бачимо, певного консенсусу вони змогли досягнути. І, можливо, історія з 800 тисячами снарядів, які знайшла Чехія, і на які треба там 1,5 мільярда, щоб їх купити і доставити в Україну, зараз отримає продовження позитивне для нас. Тобто будуть ці гроші, ці снаряди закуплять і поставлять в нашу країну. Що стосується ракет, тут цікава, насправді, дуже заява, цікаве позиціонування. Макрон фактично прямо натякнув на того Шольца і сказав, що деякі країни там відмовляються, кажуть, що ніколи цього не буде, але все одно вони змушені будуть якось змінити свою позицію. І я не виключаю, що звернуся зараз до плану Б, згідно якого була така, знов таки, інформація, згідно якого Франція і Британія просто або поміняються з Німеччиною ракетами, або куплять у Німеччини ці ракети, а потім передадуть їх безпосередньо Україні. Ну, щоб таким чином Німеччина напряму до цього не мала ніякого відношення. Оскільки, ну, позиція Шольца, вона пов'язана з тим, що на відміну від Британії і Франції, Німеччина не має власної ядерної зброї. І в них є там певні побоювання, що росіяни можуть, ну, по відношенню до них діяти більш неадекватно, ніж вони діють, наприклад, по відношенню до французів та англійців. В цьому контексті вони якби, ну, не дають ці ракети, тим більше, дійсно, вони, ну, мають більшу дальність, ніж скальпи, наприклад, або там Storm Shadow. І, судячи з усього, німецькі інженери не знайшли можливості цю дальність якимось чином там обмежити. Тому це екзистенційний страх бути втягнутими в війну, або там, що німецькою зброєю буде наноситися удари по території Російської Федерації, він в Німеччині якби діє. Макрон, по суті, дає можливість Шольцу, ну, формально зберегти обличчя і надати допомогу Україні, ну і зробити це в такий спосіб, щоб не було прямої прив'язки Німеччини до постачання саме ракет, що зніметь, на думку, знов таки, Шольца, ну, певне невдоволення там з боку німецьких громадян. Тому що, знов таки, позиція Шольца, вона ґрунтується на позиції німців. Вони за підтримку України, переважна більшість виступає за продовження цієї підтримки, надання і грошей, в тому числі зброї, але вони не підтримують ідею з цими дійсно далекобійними ракетами, і Шольц це хапається як за останню соломинку, посилаючись, ну, фактично на громадську думку. Макрон, судячи з усього,
має кілька варіантів, і він ці варіанти намагається реалізувати на практиці. Тому дуже правильне зібрання, своєрідний сигнал, скажімо, символічний Путіну. Але головне, щоб тепер після всіх цих розмов впродовж там, ну, буквально найближчих тижнів, тобто мова не може йти про місяці, якісь конкретні питання були вирішені і, ну, запрацювали нові поставки всього того, що необхідно на сьогоднішній день Україні. Ну, тобто можна говорити про те, що тепер французький лідер, він стає таким собі головним у лобіюванні і наданні необхідної допомоги. І Європа якраз стає у цьому плані локомотивом. Ну, Європа, дивіться, за замовчуванням і за необхідністю стала зараз локомотивом, тому що допомога від Сполучених Штатів ще висить в повітрі. Пентагон там, звичайно, переправляє певні речі Україні, але вони обмежені в бюджеті. У них бюджет на такі потреби, там близько 5 мільярдів, вони 400 мільйонів з них вже витратили. Оскільки Пентагон там і підготовку українських військових веде, і він може закривати, ну, прям нагальні дуже потреби, але ці потреби не стосуються техніки і тим більше боєприпасів. Тому дійсно Європа починає виходити на перший план, Європа активізується, і очікувано було, що в Європейському Союзі буде певне внутрішнє змагання, а хто ж буде лідером цього процесу, хто зможе зібрати для себе максимальні якісь геополітичні дивіденди і таким чином ну, продемонструвати своє лідерство і свою першість. Ну от Франція користується ситуацією, що виходячи з того, що Британія, наприклад, там не член Європейського Союзу, тому для французів тут відкриваються додаткові якісь можливості, і Макрон їх активно достатньо використовує. До речі, щодо і в контексті заяви про можливість відправлення в Україну військових якихось там європейських країн, про що ведуться розмови і дискусії, ну ця тема вже неодноразово піднімалася, і це питання, до речі, можна було б вирішити в контексті добровольців або в контексті якихось там приватних військових компаній, які б могли надавати необхідну допомогу Україні, і при цьому були б повністю інтегровані в структуру Збройних сил. Ну, щоб вони вважалися комбатантами, до них не було ніяких питань з точки зору там правил ведення війни. І Україна, до речі, дуже прискіпливо до цього ставиться, і всі добровольці, які в нас воюють, вони всі офіційно зареєстровані, підписані в них контракти зі Збройними силами. І в цьому контексті, ну, можливо, ця, скажімо так, практика, вона буде розширена, ну, в такому більшому форматі, ну, оскільки є така нагальна потреба. І давайте відверто, є достатньо велика кількість бажаючих в європейських країнах прийти на допомогу Україні. Тому їм треба відпрацювати, мабуть, якийсь механізм, як це робити. Якщо не на офіційному рівні, то на рівні, принаймні, приватному. Про наших найближчих сусідів, про поляків. Напередодні польський прем'єр Дональд Туск назвав найбільшим ідіотизмом в історії сварку України із Польщею, якщо зараз Україна та Польща посваряться. Він говорить в контексті «якщо». 27 лютого у нас сьогодні, 9 ранку, а на 27 лютого польські фермери там обіцяли марш до Сейму, до офісу польського прем'єра, для того, щоб знову ж таки виставляти свої вимоги. Те, що зараз відбувається в польсько-українських відносинах, наскільки погіршилося через блокування кордону і упродовж найближчого часу, чи ця ситуація вирішується? Ну, ситуація повинна вирішуватися впродовж місяця. Ми знаємо про цю зустріч на 28 березня, яка запланована. Хотілося б вірити, що ця зустріч буде вже фінальною, тобто якісь документи будуть напрацьовані попередньо, а не 28-го тільки зустрінуться і там домовлятися. Це не дуже правильна буде позиція. Говорити треба вже зараз, тим більше в нас вже є комунікація між профільними міністерствами і відомствами, і не є проблемою там домовитися про якісь речі, враховуючи, ну, ту позицію, яку займають там як польські фермери, так і частково польський уряд. Ми не можемо говорити, що в нас погіршилися відносини безпосередньо з польською владою, тому що принаймні на словах Туск і деякі інші міністри, вони кажуть, що, ну, ситуація неприпустима, її треба вирішувати. Туск обіцяв забезпечити безперебойне слідування вантажів гуманітарного і військового призначення, ну, тобто зробити так, щоб ці вантажі не блокувалися на кордоні. Ну, говорив він про це, до речі, ну, вже 5 днів фактично назад, ситуація там трошки покращилася, але там є ще куди
розвиватися, і можливо створити якісь окремі пункти пропуску, куди будуть іти всі автомобілі, і там поліція або військові польські будуть це вже перевіряти і безпосередньо швидко запускати в Україну. От треба спочатку вирішити це питання, воно є дійсно нагальним. Ну а далі вже говорити про вирішення того, з чим страйкують безпосередньо польські фермери. Тут, правда, є, розумієте, такий момент, насправді, їхні вимоги і взагалі їхня поведінка, вона вже давним-давно є нераціональною, і вона за великим рахунком не має ніякого відношення до України, до українсько-польських відносин. Оскільки всі вже чудово знають, це відкрита інформація, і самі поляки її змушені були підтвердити, що мова йде про транзит українського зерна, якусь там глобальну загрозу українська продукція на польському ринку не становить на сьогоднішній день. Оскільки не більше 5% всього того, що виробляла і провозила через Польщу Україна, залишала в Польщі. В той час, як, наприклад, поляки на рік експортують в Україну там товарів на 12 мільярдів євро. Тому тут ще питання, знаєте, якщо займатися цими митними та іншими війнами, хто більше від цього там постраждає. Тому треба сідати, треба говорити. Україна поки дає можливість Польщі і уряду в першу чергу, владі польській дає можливість, давайте так скажемо, зберегти обличчя. В тому сенсі, щоб вони якось самі вирішили це питання, а Україна через голову Польщі не зверталася до європейських інституцій. Тому що ми маємо насправді механізми, як це зробити, ми маємо на це право, бо відбувається зараз порушення двох ключових угод, угоди про асоціацію, угоду про цей безмитний транзит вантажних автомобілів, і порушує ці угоди виключно польська сторона. Але Україна поки демонструє такі, знаєте, дива терплячості певною мірою і не звертається безпосередньо до Європейського Союзу, сподіваюся, що все ж таки польський уряд знайде якийсь компромісний варіант. Я думаю, що він так чи інакше буде дійсно знайдений. Чи прийдеться йти Україні на якісь певні поступки? У нас прем'єр-міністр озвучив вже план, деякі з кроків цього плану фактично ці поступки або компроміси з боку України передбачають. Тобто ми озвучили свою версію, і м'яч зараз повністю знаходиться на полі польської влади. І їй також вже не вийде безкінечно затягувати вирішення цієї проблеми, сподіваючи, що, знаєте, там фермери втомляться, розійдуться, вони як мінімум можуть ще місяць-півтора там страйкувати, доки в них не почнуться активні якісь там процеси, пов'язані, власне, з їхньою діяльністю, і все одно це ж тоді не прибере проблему. Тому я думаю, що будуть якісь рішення, будуть якісь перемовини, а на рівні, принаймні, заяв і на рівні там співпраці з точки зору оборони, у нас поки будуть залишатися і залишаються непогані відносини з Польщею. Будемо сподіватися, що вони і надалі такі будуть. 1 березня до протесту фермерів обіцяють долучитися перевізники, в них там своїх ряд умов і вимог. Да? А скажіть, будь ласка, чому польська делегація не приїхала на кордон на запрошення української? Тому що в них немає, дивіться, в них немає просто відповіді на деякі питання зараз. Тобто просто приїхати пофотографуватися, вони, мабуть, вважають, що це з політичної точки зору для них буде не дуже правильна історія. Крім того, розумієте, Україна це таким чином сформулювала, і я так зрозумів, що це не було попередньо погоджено з польською стороною, що це не дуже там дипломатично виглядало деякою мірою, тому поляки відреагували саме в такий спосіб. Сенс їм їхати для чого? Для того, щоб поспілкуватися. Так вони можуть поспілкуватися, не виходячи з кабінетів. Я не думаю, що немає якоїсь комунікації між нашими профільними міністерствами, відомствами або між прем'єрами навіть Польщі. Якщо є бажання, вони можуть спокійно організувати собі відеозв'язок, звичайно, зв'язок, поговорити, обговорити якісь там питання і так далі. Тому це, знаєте, це було більше схоже на таку акцію з боку України, спробу якось привернути увагу. І мені здається, що після того, як президент зробив цю заяву, і Польща відреагувала, до речі, достатньо оперативно, сказала, що 28 березня зустрінемося, там ще якісь певні речі зробимо, на кордоні немає сенсу поки зустрічатися, мабуть, не треба було їхати. Тому що виглядало воно не дуже гарно, як з точки зору картинки, так і з точки зору реакції, наприклад, там польської сторони. І навіщо було це робити? Для мене, чесно кажучи, це до сих пір залишається загадкою. Тобто ви отримали фактично пряму відповідь від офіційних осіб. І сподіватися, що все ж таки вони якось змінять свою позицію, мабуть, було б не варто. Тому що взагалі політика в Європі, вона характеризується певними стандартами, вона відрізняється там певними принципами. І від початку було зрозуміло, що от на цю ініціативу польська сторона України, польська
сторона не пристане. Але вирішили якось дограти інформаційно, можливо, якісь мудрі в лапках піарники там порадили, що давайте це зробимо, і це нас поставить якби сильної сторони. Ну, воно не сильної сторони нас насправді поставило, а виглядало трошки дивно, тому що, ну, виходить так, що представникам уряду, ну, немає чим займатися, да, ніж там їхати до кордону. Ну, вони провели там, правда, якесь виїзне засідання у Львові, але, ну, знов-таки є питання щодо раціонального витрачання часу там заради вирішення тієї чи іншої проблеми. З минулого тижня засоби масової інформації повідомляють про те, що 4 березня, можливо, президент Зеленський здійснить візит до Вірменії. Буквально напередодні так само з'явилася ця інформація. Якщо наступного тижня Зеленський відвідає Вірменію, можливо, він відвідає так само і Азербайджан. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, чому наперед забігаючи вже починають анонсувати такі візити? Чи є в цьому якийсь політичний сенс, можливо, якийсь політичний натяк? І зрештою, яка головна мета, як гадаєте, цього візиту, якщо він справді відбудеться? Ну, якщо ми говоримо конкретно про Вірменію, то мені здається, головна мета – це ну, отримати офіційну підтримку від цієї країни, яка, я нагадаю, залишається офіційно поки що членом ОДКБ. І це країна, на території якої знаходиться російська військова база. Тобто, в принципі, в цьому плані це такий крок більше геополітичного плану, щоб подратувати росіян і ну, вибити собі, ну, якісь додаткові можливості там для того, щоб, ну, впливати на ті чи інші процеси, які відбуваються в регіоні. Ну і, звичайно, мабуть, почути від влади Вірменії офіційну якусь заяву про те, що вона підтримує Україну, підтримує територіальну цілісність, державний там суверенітет і так далі. Це дуже важливий момент, тому що, розумієте, Вірменія з одного боку останнім часом дійсно починає все більше і більше відходити від Росії. Це об'єктивний процес. І заяви, які роблять представники вірменської влади, вони, ну, такі, які відповідають, в принципі, там нашому баченню того, що вони як повинні були говорити. З іншого боку, торгівля Вірменії з тією ж Російською Федерацію продовжується на достатньо високому рівні, і причому мова там йде про товари, які, ну, явно є подвійного призначення, тобто які Росія може використовувати для розвитку свого військово-промислового комплексу. Тому от такий візит, він, ну, по ідеї повинен там далі сприяти, от, знаєте, відриву такої Вірменії від Російської Федерації, посиленню позиції України в регіоні, ну і впливу там на Росію, ну, там, за допомогою, скажімо, третіх країн. Я далі там, ну, бачив інформацію, що Зеленський може поїхати в Вірменію, потім відразу в Азербайджан. Ну, тобто це таке буде турне, знаєте, двома країнами, які мали між собою такий значний конфлікт, який закінчився на користь Азербайджану, що відповідає абсолютно всім міжнародним документам, оскільки Нагірний Карабах – це територія Азербайджану, завжди була, є, ну і вже буде зараз, да, оскільки ви повернулися в країну. Азербайджан для нас важливий з точки зору співробітництва, надання там гуманітарної іншої допомоги. І знов-таки от представлення дещо іншої позиції в регіоні, яка не буде союзницькою там по відношенню до Російської Федерації. Ну, я, чесно кажучи, от єдиний момент, що трошки так напружує, як взагалі от подати це турне в дві країни, які перебувають, ну, ледь не на межі нової війни між собою, тому що вони постійно один одного звинувачують там в провокаціях і так далі. Ну, як оце подати, щоб, ну, позитивно це було як в Баку, так і в Єревані сприйнято, і відповідно Україна отримала зиск як від одного, так і від іншого візиту. Але, ну, судячи з того, що активно ця тема почала публічно обговорюватися, підготовча робота дійсно ведеться, і нам головне отримати відповідні запевнення, ну і продемонструвати Росії, що Україна може в тому числі впливати або мати, грати, точніше, якусь роль в тому регіоні, який Росія традиційно вважала там своїм, своєю сферою впливу, і вважала, що воно там все знаходиться під контролем. Ну, а подальший вихід Вірменії з ОДКБ, це, звичайно, буде дуже серйозний удар по амбіціям Росії, і якщо Україна до цього зможе якимось чином докласти руку, ну, то чому ні? Про роль директора ЦРУ Вільяма Бернса зараз в тому, що відбувається, да, в світі.
хочу поговорити крізь призму статті американській газеті New York Times про те, що директор ЦРУ Вільям Дорнс потайки відвідав Україну 15 лютого, і це вже 10-те відвідування було Бернсом України за 2 роки. Ну, тут розлога стаття, яка говорить про те, які існують контакти між ЦРУ і Україною впродовж, власне, починаючи з 2014 року, як здійснюється обмін інформацією. В цій же статті стверджується про те, що українська розвідка за допомогою ЦРУ за останні 8 років створила 12 секретних станцій поблизу кордону з Росією. Але з іншого боку, візити Вільяма Бернса, зокрема і до України, постійно супроводжувалися медійно різними такими, знаєте, конспірологічними теоріями, а що ж із собою везе Бернс. І не так давно ЗМІ писали про те, що свого часу він же їздить не тільки до України, він їздить і до Москви, зустрічається там із найвищими особами, що під час однієї з таких зустрічей у Москві, зокрема, він пропонував Путіну частину українських територій в обмін на мир. Так само буквально нещодавно була стаття, здається, Wall Street Journal, про те, що здійснював свій візит на Близький Схід Вільям Бернс, там намагався домогтися дипломатичного врегулювання зараз у Газі. Скажіть, будь ласка, яку роль зараз Бернс грає взагалі у, ну, скажімо так, міжнародній політиці, тому що такі публікації, так, які говорять про його політичну роль, говорять про те, що трішечки він, власне, відходить від своєї головної функції, так, ділитися розвідувальною інформацією і убезпечувати країни від якихось, я не знаю, терактів чи провокацій ворогів. Ну, розумієте, роль ЦРУ, вона тоді формально зводиться до одного, але насправді вона завжди займалася в тому числі і певними політичними процесами і впливала безпосередньо на політику, причому як на рівні окремо взятих країн, так і на глобальному рівні. Тут є часткова, знаєте, там теорія змови, коли люблять дуже перебільшувати роль цієї організації, але з іншого боку, ну, це впливова організація дійсно, яка має свої якісь там інструменти впливу на ті чи інші процеси. Єдине, що, ну, враховуючи позиціонування нинішньої адміністрації, я думаю, що всі його візити, вони ж в обов'язковому порядку погоджуються, як з державним секретарем, так і безпосередньо з президентом. Тобто він не їздить з власної якоїсь ініціативи, і він не веде якусь свою політику. Тобто він не грає в свою якусь окрему гру. Це узгоджені речі, узгоджені позиції. Чи може він виступати якимось своєрідним посередником або людиною, яка займається там зондуванням ґрунту на предмет тих чи інших домовленостей? Так, може. У нього для цього є весь наявний інструментарій. Я думаю, що коли він приїжджає в Україну, тут якраз мова більшою мірою йде про речі, пов'язані з тим, що він дійсно надає якусь розвідувальну інформацію. Він краще ознайомлюється, мабуть, з ситуацією, яка дійсно є на фронті, тому що це краще, ну, можна побачити, будучи в Києві або, можливо, в якихось інших містах, і спілкуючись безпосередньо з нашими військовими представниками спецслужб, іноді, ну, такі речі повинні відбуватися в закритому форматі, але персонально. Зрозуміло, що Сполучені Штати, вони достатньо активно допомагають в цьому плані Україні, надають ті чи інші дані, це ніхто особливо ніколи там не приховував, ця інформація, ну, за великим рахунком є відкритою. Чи може він виступати якимось своєрідним посередником щодо того, щоб там укладати мир в обмін на щось, я сумніваюся, що він уповноважений озвучувати якісь пропозиції такого гатунку, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. Те, що він може знов-таки зондувати ґрунт в Росії на предмет того, скільки, як вони готові воювати, і коли вони готові, і на яких умовах вони готові, наприклад, завершити війну, знов-таки це може мати місце. Він може задавати такі питання, він може комунікувати, він може шукати можливості там для з'ясування тієї чи іншої інформації, ну, а потім вона потрапляє на стіл, скоріш за все, президенту Сполучених Штатів, державному секретарю, і вони вже, виходячи з цього, приймають якісь рішення. А його активізація насправді не повинна нікого дивувати. Чому? Тому що це достатньо такий стандартний інструмент, який Сполучені Штати використовували завжди. Просто зараз, ну, в 21 столітті деякі речі набагато складніше приховати, тобто вони потрапляють відразу, знаєте, там під камеру. От
ми бачимо навіть статті в американських ЗМІ, вони достатньо такі детальні. Там була стаття, наприклад, велика про співпрацю України з СРУ, про створення якихось там центрів, підготовку і багато інших речей. Ну, вона цікава, але дивіться, в ній же немає нічого такого екстраординарного. Будь-яка країна має право. Дивіться, тобто, чи можна говорити про те, що, ну, це ж фактично, якщо Бернс зондує якесь підґрунтя, да, ну, не беремо там українську ситуацію, беремо ситуацію на Близькому Сході, до прикладу, то чи є це свідченням того, що тоді дипломатія не працює? І що близькосхідні турне, я не знаю, того ж Блінкіна, вони не дали ефекту і ось відправили Бернса. Тому що, фактично, він зараз займається міжнародною політикою, дипломатією. Дивіться, тут питання не в тому, що там офіційна дипломатія не працює, а питання в тому, що це допоміжний інструмент, не альтернативний, а саме допоміжний. Тому що, ну, розумієте, є такий, ну, з одного боку стереотип, а з іншого боку все залежить від країни. Що насправді там рішення приймають не політики, а рішення приймають представники якихось там спеціальних служб. І Блінкен може зустрічатися з людьми, які, ну, підходять до, ну, до нього по рангу. А очільник ЦРУ це буде робити з іншими людьми, але він буде просувати ту ж тезу і ту ж політику, яку просуває, в принципі, просувають, в принципі, офіційні структури країни, яку він представляє. От дивіться, він на Близькому Сході говорить же також про зондує ґрунт на предмет завершення, по суті, оцієї війни між Ізраїлем і Хамасом і створення якоїсь там системи, ну, тобто переходу вже процесу в більш-менш якісь там мирні, мирне русло. І що ми бачимо? Ми бачимо, що сьогодні вночі президент Байден робить заяву перед журналістами, що він сподівається, що ледже не на цих вихідних буде досягнуто довгострокове перемир'я в секторі Газа, і процес поступово почне входити вже, ну, в таку дипломатичне русло, в політичне русло, тобто бойові дії активні фактично припиняться. Ну, він же робиться явно на основі всіх тих візитів, які робив Блінкен, які явно робив очільник ЦРУ, тобто який їздив, про щось говорив, про щось паралельно домовлявся, з'ясовував позицію спеціальних служб, чи підтримують вони політики в тих чи інших рішеннях і так далі. Тому мені здається, це просто допоміжний інструмент. І це відбувається не паралельно, це відбувається в руслі певної якоїсь тенденції. Врешті-решт, дивіться, якщо подивитися навіть на ту інформацію, яку ми маємо, про що конкретно він говорить, і які там в нього є пропозиції, то вони ж та не відрізняються від того, про що говорить, наприклад, Блінкен або президент Байден, і не відрізняється від тих ідей, які є в американському істеблішменті, ну, в американській політиці в цілому. Тобто вони, ну, з одного боку, в контексті, наприклад, російсько-української війни повністю на боці України, але вони по своїй посаді повинні прораховувати можливі сценарії і прораховувати можливі варіанти. Ну, Бернс в тому числі цими варіантами, цими сценаріями займається. Але це не означає, що в них є якийсь один сценарій, і він їздить його там реалізовує. Ні, він більше дивиться, який є більш ймовірним, і робить якісь свої пропозиції щодо того, як його уникнути, або як навпаки його реалізувати. Влітку минулого року, після того, як Джо Байден запросив директора ЦРУ Бернса до складу свого кабінету, злі язики почали говорити, що якраз Бернс в тому числі і є тим, хто проштовхує ідею мирного врегулювання на території України і вкладає цю ідею у вуха Байдену. До такої тези ставитися як до конспірології, чи вона має місце? Тому що, ну, якщо знову ж таки за хронологією подій подивитися, то із середини минулого року почалися розмови щодо доцільності допомоги Україні, щодо аудиту. Ну, а зараз маємо те, що маємо, гальмування цієї допомоги під час голосування у Конгресі. То чи, власне, от є тут роль лобістів певних російських інтересів саме в кабінеті Джо Байдена, чи ні? Ну, я не думаю, що там російські лобісти мають такий зараз доступ до кабінетів безпосередньо Байдена, да, або навіть там до Державного департаменту. Тут більшою мірою мова йде про те, що, на жаль, в середовищі американських політиків є певна група, яка займає, ну, такі, знаєте, ізоляціоністські, по суті, позиції. І такі люди є навіть в оточенні Байдена. Тобто це не тільки республіканці. Це в тому числі і яка частина. Можу належати до цієї групи, я до чого веду? Тому що Вільям Бернс, директор ЦРУ. Ні, я переконаний, що він не належить от саме до цієї групи. Він більше належить, мабуть, до групи тих, хто
хоче максимально ефективне розв'язання ситуації з максимальним врахуванням інтересів Сполучених Штатів, ну так як він бачить. І оскільки ну, в нього достатньо багато інформації, він знає реальну ситуацію, і він може, наприклад, дотримуватися, я кажу, може, наприклад, дотримуватися позиції, що ситуація деякою мірою на фронті є патова, Росія не зможе кардинально нічого змінити, і Україна в найближчий час не зможе нічого кардинально змінити з точки зору там повернення території. Тому треба або ну фактично там думати про якісь дипломатичні перемовини, або змінювати тактику і стратегію України, ну в плані там переходу в оборону і нанесення якихось ударів там по тилу Російської Федерації і так далі. До речі, зверніть увагу, подібна інформація, вона активно циркулювала в кінці року, причому в виданнях, які безпосередньо пов'язані з американською владою. Тобто явно в них були якісь джерела на рівні там спецслужб, і це були контрольовані чи неконтрольовані зливи, насправді не так важливо. Але вони якраз таку тезу просували, що треба зараз там певний якийсь перепочинок, ну в плані там ситуації на фронті, щоб Україна могла накопичити ресурси і потім нанести вже якісь там більш серйозні удари там по Росії. Тому я думаю, що мова тут не йде про взагалі відмову від підтримки України, абсолютно ні. Вони зараз просто шукають такий сценарій, який дозволить в тому числі Байдену його дуже добре і ефективно використати в контексті виборчої кампанії. Тобто це повинна бути або перемога України, або якийсь умовний мир, який Байден зможе подати, ну, як здобуток, як там виконання Сполученими Штатами своїх зобов'язань перед партнерами і союзниками. Ну що ж, цікаво, будемо стежити за розвитком подій. Пане Ігоре, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.